поставити пружину номіналом. Перевіримо, який зараз маємо на даний час вихлоп. Підкрутив, кажеш, так? Да? Дякую. Трішки пішло не за планом. Я куди кажеш, справи чи ні вивок? Що кажеш? Посити, щоб помочало так. Це є? Сама процедура, як ви бачите, зовсім не складна. Вітаю, друзі! Маєте привід від спецнарм з лінійки Core або Edge і треба адаптувати його до прикладу, CQB. Наразі ми маємо базову пружину, яка нам видає, ну, в середньому 118 метрів на секунду. І ми маємо замінити її на М90. Для цього нам знадобиться викрутка, хрестова та шестигранник. Виймаємо акумулятор. Виймаємо сам приклад. І хрестовою викруткою будемо викручувати трубку прикладу. Викрутка має бути довгою, бо це по всій довжині самої трубки вона має проходити. Відкрутили. І тепер за допомогою шестигранника трішечки натискаємо всередину, робимо буквально півоберти і виймаємо направляючу пружини та саму пружину. Беремо ту, яка нам необхідна. В даному випадку ми адаптуємось під CQB. І ставимо М90, яка також йде у комплекті з приводом від Спецнармс. В даному випадку лінійки Core. Замінили, ставили направляючу і знову ж таки натискаємо всередину, робимо півоберти, хрестова викрутка для трубки прикладу. Краще це робити там, де є добре освітлення. Важко інколи з першого разу попасти, але сама процедура, як ви бачите, зовсім не складна. Закрутили, підтягнули, щоб не було люфтів. І в зворотньому порядку повертаємо приклад на місце. Акумулятор. Приєднуємо. Не маючи якогось дуже складного інструменту, ми це все робимо умовно на колінці і не витрачаючи багато часу. Якби я менше розмовляв, то б це вийшло швидше. Тому треба зробити на це невеличку знижку. Давайте подивимось, скільки в нас зараз виходить. Ну, в середньому 96,5 метрів на секунду. Це більш гуманний варіант для формату CQB. Отже, друзі, якщо відео було вам корисним, ставимо вподобайку, підписуємось на канал, якщо цього ще досі не зробили, ну і про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. Там багато цікавої корисної інформації. Разом до перемоги, ну і звісно, Ready for Strike!